Вітаю! Відкритий продовжує свою роботу, як завжди, у цій порі новини. Для вас працює Валерія Майна, і про головні події понеділка та вихідних дивіться просто зараз. Понад 3 тисячі нових випадків ковід виявили за попередню добу в Україні. Ушпиталили майже половину захворілих, одужали 952 людини. Стрімкі темпи поширення недуги фіксують в Чернівецькій, Львівській, Харківській, Тернопільській і Дніпропетровській областях. За минулу добу в нашому регіоні діагностували 371 випадок коронавірусу. Це найбільше серед інших регіонів. В антилідерах за кількістю нових хворих – Дніпро, Нікополь, Кривий Ріг, Першотравенськ та Жовті Води. Загалом, з початку пандемії в області лабораторно підтвердили корону в майже 147 тисяч мешканців. Комфортні, швидкісні та безпечні. Медики Новомосковської станції екстреної допомоги отримали 13 новеньких машин. Сучасна апаратура у швидких допоможе проводити реанімацію найтяжчих пацієнтів, слідкувати за життєво важливими показниками, вводити ліки і ставити крапельниці прямо в авто. Спецтранспорт оснащений дефібриляторами, кисневими балонами, кардіомоніторами, пульсоксиметрами та інфузоматами. А ще там є вакуумні шини та ноші для постраждалих з важкими травмами хребта. Загалом у 2021 році для бригад екстреної меддопомоги Дніпропетровщини придбали 177 швидких. Все є, да. Для больних хорошо, клімат-контроль є, умови витяжки і тому подобне. Апаратура хороша. Ну і для управління водителями це дуже хорошо. Легко управляти, скоростні машини. Дуже приємно, що саме в Новомосковську ми завершили цю передачу, тому що нещодавно нам передавали Павлоград, Нікополь, Кам'янське, да, Криворозький район. І дуже приємно відчувати те, що всі мешканці Новомосковського району отримують швидку медичну допомогу саме от від сьогодні. І вже вкануть в літо оці ці старенькі буханки, на яких наші лікарі доїжджали до найвіддаленіших сел. На полях Дніпропетровщини збирають пізні культури, ховають у засіки соняшник, кукурудзу, сою, гречку, просо. Вже виконали третину запланованих робіт, повідомили в обласному управлінні агропромислового розвитку. Аграрії розраховують на гарний урожай. Загалом пізні культури зберуть на майже 1 мільйон гектарів. За сприятливої погоди роботи планують завершити наприкінці жовтня, на початку листопада. Аграрії регіону вже зібрали понад 3 мільйони тонн ранніх зернових. Кажуть, це один з найкращих показників за останні роки. Та поки одні збирають врожай, інші на нього полюють. Про чергову спробу рейдерського захоплення повідомили в Нацполіції області. Все сталося на території Миколаївської громади. Там група чоловіків автівками заблокувала КАМАЗ, що перевозив 7 тонн щойно зібраного насіння соняшника. Сталося це просто в полі. Молодики вимагали від аграріїв припинити збір врожаю і погрожували фізичною розправою. Рейдерів затримала поліція. У них вилучили мобільні телефони, ножі, газовий балон та 7 автівок. За зіхачам на плоди чужої праці загрожує штраф або до 6 років тюрми. Великі пухирі та вщент знищений гараж. Такі наслідки мала пожежа для 38-річного дніпрянина. Зранку в неділю на території кооперативу «Південний» зайнявся його гараж. Полум'я швидко охопило все приміщення. Знищило дах, стелажі, зварювальне обладнання та легковик. У водія – опіки рук. Пожежу гасили 15 рятувальників і 3 пожежні машини. Вогонь приборкали менш ніж за годину. Внаслідок пожежі постраждала одна особа, а саме чоловік з опіками рук 1-2 ступеня. Від госпіталізації відмовився. Домашні наливки та наїдки, концерт та фаєр-шоу. В Обухівці відзначили День селища. Святкують його щорічно 25 вересня, коли місцину визволили від нацистів. Адже скільки років селищу достеменно, ніхто не знає. Відомо лише, що його заснували у другій половині 18 століття. За легендою, назва пішла від першого поселенця козака Андрія Обуха. Нині Обухівка – центр сучасної 15-тисячної обухівської територіальної громади. Як гуляли мешканці, Галина Ізмайлова бачила. У день народження Обухівки влаштували ярмарок. Сюди з'їхалися кулінари та майстри з усієї Дніпропетровщини. Радуємо смаколиками солодкими та ковбасками. Більш полюбляють дивні. Батьки більш полюбляють ковбаску. Та найбільше люду на святковому ярмарку біля Олесиних наїдок. Вона привезла сюди смаколики з Новомосковського району. Каже, всю ніч готувала разом з 3 своїми дітьми. Тут і салати, і смажені крильця, і картопля, ковбаси, шашлик, солодощі, і наливки.
Это водочка настоянная на лимоні з мятою. Є сладкі, є несладкі настоїчки. Скільки 100 грам вартує? 40 гривень 100 грам. Тортики Наполеон з заварним кремом, медовик зі сметанним кремом. Зверху вот эту красоту делал самый младший научный сотрудник. Кучерявый пинчер со сметанным кремом. Почем? 20 гривен 100 грамм. А народні майстрині дивують посудом, розписаним Петриківкою. Шкатулки, тарілки, досточки, баночки, да, даже самі звичні баночки. І картинами з мушлі. За таку майстриня править 1200 гривень. Проте, каже, їй уже років 3. І досі ніхто не купив. Я зробила такий от свій стиль. І Петриківка ракушками. А тут розминаються творчі колективи, готуються до концерту. Настрій ось такий. Будемо і танцювати, і співати, грати на бандурах. Ми приїхали з Миколаївки. Мої дітки, ансамбль, інструментальний ансамбль «Юні віртуози» будуть виступати. І чекаємо на деякі нагороди. Для мене це особливе свято, коли, ви знаєте, оцінюють саме тут. Не десь там в області, а коли свої оцінюють, це набагато цінніше. Радість рознесла, тут святкують люди день свого села. Нам подобається, будемо на дискотеці танцювати. Я з міста Дніпра приїхала в Обухівку, переїхала жити, знайшла тут роботу, працюю тут в Обухівці. Класно жити. Дуже гарне свято, у нас дуже гарне село, воно все покращується і покращується. Освітлені вулиці, 25 кілометрів нової дороги та 2 збудовані ДЦК. Цим пишається громада, говорить її очільник Василь Гесь. І надалі, каже, планів чимало. Приєдналася до нас громада Миколаївки, і ви розумієте, що там 30 років практично нічого не робилося. Школа в такому важкому становищі, садочок, клуб, селищна рада. І ми хочемо там трохи підтягнути там інфраструктуру. У нас, в принципі, інфраструктура добра, але її треба підтримати. А поки що подарунки дітям, виступи місцевих колективів і дискотека «Просто неба». Обухівка гуляла до пізньої ночі. З днем народження, Обухівко. Бажаю всього самого найкращого, врожаю на наступний рік. Галина Ізмайлова, Сергій Макаров, Open News, телеканал «Відкритий». Надзвичайники Дніпра врятували песика. Про собаку, який провалився в покинутий колектор на вулиці Кедріна, до служби порятунку повідомили місцеві жителі. Виснажена тварина лежала на глибині 1,5 метра. Рятувальники за допомогою драбини дістали переляканого чотирилапого. Опинившись на волі, пес чкурнув навмання. На цьому у мене все. Ще більше інформації читайте на нашому сайті opentv.media, а сюжети переглядайте на нашому YouTube-каналі. Бережіть себе та нехай всі новини будуть добрими!